Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії, закінчив Київську консерваторію з 1991 року, учасник ансамблю «Узори». З 95-го у складі ансамблю бере участь у численних конкурсах та фестивалях в Україні та за кордоном. Хобі – бадмінтон та футбол. Принцип життя – ставитися з любов'ю до кожного, бо в кожному з нас є іскра Божа, а Бог – це любов. Оксана Мадараш – диригент, педагог, заслужена артистка України. З 2002 року працює диригентом оркестру Київського національного академічного театру оперети. Веде активну гастрольну діяльність як в Україні, так і за кордоном. Співпрацює з оркестрами. З 2013 року є постійним запрошеним диригентом камерного оркестру «Арснова» Миколаївської обласної філармонії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. Сьогодні будемо говорити і про співпрацю вашу з камерним оркестром «Арснова». Так, у нас такі два представники. Співпрацює Київ з Миколаєвом, так? Давайте тоді. Ж Миколаїв з Миколаєвом. Тому що я ж з Миколаєва, тому і навчалася тут, і виросла, і виховувалась в Миколаєві, тому Миколаїв для мене це рідне місце. Як вас так занесло в Київ працювати? Як занесло? Поїхала вчитися і далі здобувати освіту вищу вже. І так там і залишилось працювати. Але постійно тримаю зв'язок з Миколаєвом. От і з Миколаївською філармонією, і з Миколаївським вищим училищем. От нещодавно конкурс пройшов диригентів, де вже другий раз я була головою журі. Ну, тобто нові імена відкриваються, і хочеться, щоб вони поверталися до Миколаєва, тому своїм, може, прикладом, або треба вкладати частку в рідне місце, звісно, і знаходити час для того, щоб повернутися і тут, ну, культуру підтримувати, тому що, ну, підіймати — це дуже важке слово, я б сказала, тому що, а підтримувати необхідно. Підіймають нехай нас чоловіки, так. А підтримують дівчата. Ну, так я розумію, цей концерт Моцарт, він не вперше відбувається, це вже традиційний. Так, це вже наш традиційний концерт до дня народження Моцарта. Вже кілька років поспіль проводяться такі концерти. В основному ними диригує Оксана за традиції. Тож і цього року у нас відбудеться концерт. Завтра він трішки вже відбудеться. Так, і в нас солісти. Це Юлія Рисак-Ткаченко, вокалістка з Києва, і наш випускник Миколаївського училища Микита Віхарев, скрипаль. Тож це буде дуже цікава програма, всіх запрошуємо на цей концерт, не пропустіть, будь ласка. Моцарта дуже багато різних творів, а що будете представляти? Тому що я так звернула увагу, на афіші немає. Це така... Маленький секрет. Багато інформації, вся інформація просто не вміщається в афішу, але буде цікаво, будуть концертні арії. І от я хочу сказати, що от Юлія Рисак-Ткаченко, вона навчалася в Відні, тому це дуже цікаво, тому що це особлива вимова, це особливий звук. Вона має колоратурне сопрано, тому я думаю, що це буде дуже добре прикрасить програму. Звичайно, в програмі є і камерні твори Моцарта, а також велику частину цього концерту буде займати «Вперше ми граємо». Це п'ятий концерт скрипковий Моцарта, який буде грати миколаївський виконавець. Це молодий ще хлопець, але він дуже талановитий. І вчора була репетиція, я, ну, майже задоволена, майже, тому що це репетиція, це все ж таки не концерт виконання. Тому я думаю, що і для нього, і для... Ми, ну, звісно, щоб підтримувати молодь, яка є, може він потім звісно, що поступить вчитися. Я все ж таки маю надію, що він повернеться і буде, ну, укріплювати оркестр, тому що молодь дуже потрібна. Коли сідають молоді в оркестр, коли це оновлення оркестру, розумієте? Хотілося б ще трішки за співпрацю поговорити. От ви приїхали до Миколаєва лише вчора, наскільки я розумію. Так, вчора. Оркестр вчили самі.
Вони самі вчили ці твори, так? Але ж зрозуміло, що кожен диригент диригує по-своєму. Буквально декілька репетицій, так? Ну, потрібно з них вижити оце те, що ви хочете почути, ну, таке саме звучання. Я пам'ятаю, перші рази я приїжджала, було важче. Але от десь 2 роки в мене не було, так? Не було можливості приїхати. Отак, просто дуже багато проєктів в національному опереті в нас, і концерти також, і вистави, тому дуже важко знайти час. Але от вчора я відчула, що музиканти все пам'ятають, і якось спочатку, ну, буквально 20 хвилин, а потім вже пішло так, як воно має йти, і я задоволена і звуком, і тим, як вони реагують, і як відповідають на твори. Тому я очікую, що завтра буде момент такий найвищий, тому що все, що ми робимо, це звукове будування, це побудова творів Моцарта і взагалі сприйняття творів Моцарта, то воно все направлено на те, щоб, ну, знаєте, зв'язатися з його найвищим, тому що Моцарт геній, і треба тримати дуже високу планку. От я, до речі, була літом, запросила мене Оксана Линів на такий дуже цікавий фестиваль Моцарта, Львів Моцарт, бо вони знайшли взагалі у Львові це історичний факт, що у Львові жив син Моцарта і 30 років. І під це підклали такий великий, от був другий вже фестиваль у них, Львів Моцарт. І вона мене запросила. Я також диригувала цілий концерт з творів Моцарта. Ну, це було чудово просто. І якось цей композитор, він мені настільки близький. Я кожен раз відкриваю щось нове для себе, для слухачів. Я думаю, що ті слухачі, які потраплять на концерт, вони отримують справжню насолоду і задоволення. Та я розумію, що це буде не єдиний концерт взагалі в філармонії, будуть ще, так? Так, звичайно. Цього року в нас багато ювілеїв. Це і ювілей камерного оркестру, який був заснований у лютому, і їм вже виповнюється 50 років. Тим паче бажано прийти. Так. То кожна програма камерного оркестру, вона, скажімо так, буде присвячена ювілейному року. І кожного місяця будуть різні програми, дуже цікаві, з різними солістами цікавими. Тож запрошуємо усіх на концерти камерного оркестру. Крім того, у нас вже наймолодший колектив – це естрадний ансамбль «Art Colors Band» відзначає своє 10-річчя. Тож навесні теж буде їхній ювілейний концерт. А восени ансамбль народних інструментів «Узори» буде святкувати 40-річчя. Цей рік у нас рясний на ювілеї. І наступний концерт у нас відбудеться в неділю. Це найближчий концерт. Найближчий концерт, так. Це концерт, присвячений пам'яті Володимира Висоцького. Солісти філармонії будуть співати пісні, читати вірші, тобто така літературно-музична програма буде. Я всіх запрошую на цей концерт, тому що пісні Висоцького не можуть залишити людей без емоцій. Це завжди емоції, це почуття, тому запрошуємо на наші концерти. І інформацію можна знайти на сайті філармонії, там постійно оновлюється репертуар. Можна знайти в групі у Фейсбуці «Миколаївська обласна філармонія». Тож наші афіші розклеєні по всьому місту. Тож, будь ласка, слідкуйте за інформацією і велком до наших концертів. Тим паче, що я знаю, що у філармонії проводять різні концерти на будь-який смак, на будь-який вік. Тобто, так, завжди для себе можна знайти щось цікавеньке. Абсолютно. От сьогодні ми анонсуємо ці 2 найголовніші концерти, які будуть уже в суботу і в неділю. Так.